Ага. Не, я Кока-Колу. Не надо. Вітаю, вітаю. Блядь. А на кого это мы трапились, а? Ага. Похмеляемся, да? Неправда, Кока-Кола. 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 Никто не ведает, что там внутри. Кока-кола. Баскіту Кока-Кола. Ну так. То можеш своїм глядачам казати, що Кока-Кола. Зараз стрімчик? Стримчик, так. Добре. Щиро запрошую, пан Михайлович. Вітання. Вітаю вас, радий бачити. Може, що хочете сказати нам цікавого? А, цікавого нічого нема. Нічого немає. Немає. Я зрозумів. Ні, немає. Так, усе у новинах. Все цікаве у новинах. А, саме цікаве у Туапсе, де я ведаю. Туапсе, так, так. Так я їм кажу сьогодні, що розбагатели росіяни у чорному золоті купаються тепер. Ну, ні. Так. Ваші. Ну, я вже Добре. заіздрощу їм так, що, о, пані. Ось. Що там, як много там людей на стрімі зараз? Тепер 96 особ. О, добре. Гляньте, добре. Хоч канал маленький, але так люди потрошку приходять, ну не? Я не ведаю, може буду міняти канал, бо такий, не знаю, бан якийсь там стоїть, не ведаю, що просмотру нема. Так, але слухай, там десь 9 тисяч особ, глядачів, підписчиків, так? А просмотрів 200-300, може, так ось. Мало. Ось, а коли бачу когось, хто є, може, 1000, так, підписників, а у його проглядів може бути 4000. У мене на опошних відосах трошки є, там по 2000 на опошних. Ну, попитався трошки, може, оживлю, ще буде у неділю, вийде ще один відеокліп мой, але що вже серйозний такий буде. Ми побачимо, може розповсюджать і хтось може ще підпишеться. Я зрозумів. Михайлович, вам тут привітання передають, так? Льоха Дякую. Льоха із Орла вам передає привітання. Хто? Льоха із Орла. А, Льоха з Орла. Ну, добре, вітання йому так само. Сидіть десь там на стрімі так само. Так, сидіть, тут усім наливає чату, ну не? По 50 усім, так. Ну. Обидва похмеляються, сидять. Ну, розумію. Так. Після Льохиного стриму. Так. Прирекламуйте свой канал, коли ласка. А, мой канал, ну як там рекламувати, не рекламувати. Писати можна Михалыч Продакшн, так? Російською Михалыч, кириллицей, Продакшн латиницей. А можна так само «Голоса із пещери» російською. То буде два канали «Голоса із пещери 2», або Михалыч Продакшн, як я казав, і «Голоса із пещери» так само там є. Дякую. Так само, хлопці, дівчата, усім підписатися, модератори. Подходьте туди. Так, не пропустите, буде у неділю новий кліп, такий серйозний. Я бачу тебе. Так? А завтра буде анонс на цей кліп. Але кліпик, який Олег із Баварії викидав, так хіба? Чи ні? Музичний? Ні. Не той? Ні. Ну, добре. Ні, новий, я кажу, його ще не було. Добре. А який ти маєш на увазі? Про блогерів, так? Про інтернаціональних? Ні, про блогерів то був, коли то було, позавчора. А, позавчора. Ну, добре, то зойдем. Але заходьте, побачите моїх сябров, блогерів, так само. Добре. Ось, у цьому кліпі. Дякую, Михайлович, дякую. Ну так. Дякую всім, хто бачить. Слава Україні, живе Білорусь, тримаємо. Живе вічно. Дякую. Тримаємося, так? Бережіть себе.